one shot off. Representing Turkey, Ahmet Gizir. На останній секунді цієї сутичці перемагає представник збірної Туреччини Ахмет Гізір. А ми поки що повідомимо вам наших інформаційних партнерів. Це телеканали Реноме та громадське незалежне телебачення. А1, 100%, Козир Діджитал та GTV, телеканал Здоров'я та телеканал Репортер, а також сайти Одеса Онлайн, Комбат та Метроном. І ще те, що стосується права, ми не доказали, що коли нічия 0-0.